не на вказі землі. Великий не на вказі землі, а на середній. Навіземельний. Навіземець. Боже, я вже змазана цим. О, перший, другий, третій, четвертий треба казати. Великий на перший, великий на другий, великий на третій, великий. Це перший, другий, третій, четвертий. Це у Скрипалі, там у Домристів. А для чого ця вправа? Це для нервів, нові зв'язки нейронів вибудовуються у мозку, і ви не така не закостіння, косність щезає, а у вас намного більш гібке мишлення пробуждається. Прикольно. Рекомендую в бытовому плані, допустим, вот носите все время ключи в правом кармане, начните носить левом. Открывали там что-то, брали правой рукой, попробуйте левой, мышку компьютерную, попробуйте поработать в левую. То есть вы стираете то, ну, что ваше.